Вітаю! Ви на каналі Бабусин квіточки і не тільки. Завтра вийде відео про посадку гіпіаструма. Ви купили гіпіаструм, не знаєте, що робити, і моє відео вам в допомогу. Обов'язково його подивіться і не зробіть деякі помилки, які роблять часто початківці. Чекаю вас завтра до себе в гості на каналі. До зустрічі!